Уночі відбулася масштабна операція. Українські військові повернули собі раніше захоплені сепаратистами блокпости. Російські бойовики захоплюють ОВК номер 109 в Красному Лучі, це Луганська область. Про це повідомив голова комітету виборців Олександр Черненко на своїй сторінці в соцмережі. Нагадаємо, це вже не перший випадок нападу на виборшку. У Донецькій області люди бояться працювати у виборчих комісіях через загрозу життю. Ситуація в Краматорську залишається напруженою, силові протистояння між проросійськими активістами та українськими вояками посилюється. За інформацією ЗМІ, бій був на околиці села Староварварівка, 30 кілометрах від Краматорська. Силовики намагалися ліквідувати групу озброєних людей, що засіли в лісі. Передбачається, що мова йде про знищення того угрупування, яке у вівторок у сусідньому Слов'янському районі влаштувало засідку на українських десантників, в результаті чого загинули 6 українських військовослужбовців. Нагадаємо, бойові дії докотилися до Олександрівського району, який межує з Дніпропетровською та Харківською областями. До слова, дорога зі Слов'янська на Харків перекрита. Стало також відомо про трьох захоплених у полон терористів українськими військовими.